заробляти більше, у вас націленість на вищий рівень зарплати. Я завжди казала, що в мене більший потенціал, ніж на попередній. І один чоловік прийшов чуть не за годину до інтерв'ю. Ви також можете її розказати, не затягуйте там, не розказуйте історію, як я деколи я люблю на 10 хвилин, я кажу ліричний відступ і починаю вам розказувати історію. Я розказую її до історії свого життя на півгодини. Вітаємо, ви на каналі «Як там?». Мене звати Лана. А я Ліда. Сьогодні поговоримо про підготовку до інтерв'ю в Канаді. Тому, якщо цікаво, залишайтеся з нами. Давайте почнемо з того, що ми вас попросимо, аби ви нас полайкали, аби ви написали будь-який коментар. А спочатку можете почати з сердечок, а потім вже по ділу, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Може, наступне відео якесь зняти з більш детальною інформацією для вас. Поділіться з друзями, якщо вам це відео буде помічне чимось. І якщо хочете, підпишіться на Buy Me Coffee. Там ми маємо такий, ще поки що не багато, але якийсь ексклюзивний контент. Може, вам також буде цікаво подивитися. І давайте починаємо про те, як готуватися до співбесіди в Канаді. Отож, пункт перший, ми поговоримо про підготовку резюме. Відформатуйте своє резюме, використовуйте чіткий професійний формат, почніть з вашої контактної інформації, не кладіть фотографію в ваше резюме, потім коротко, об'єктивно по пунктам в такі якісь важливі твердження щодо вашого досвіду роботи, освіти, навичок і будь-яких відповідних таких додаткових пунктів, які доречні до тієї вакансії, на яку ви подаєтеся. Чи якщо у вас якісь сертифікати є, чи якісь тренінги, чи якесь волонтерство в тій галузі, куди ви подаєтеся. Тут відмінність така між канадським і українським резюме, що в українське резюме люди хочуть напхати все. Всі свої досвіди, роботу від старшої школи, де вони почали працювати, в різних абсолютно галузях. Роздавали флаєри, а тепер хочуть на менеджера. То люди подають в резюме все, і то, можливо, то спричинено тим, що колись був якийсь такий, я не знаю, в 90-ті роки, чи то після Радянського Союзу, якийсь дефіцит професійних кадрів, чи то людей таких, як то на всі, як то кажуть, і Швеції, і Швеції, і на Дуду Грець. На Дуду Грець, то люди хотіли показати, що вони вміють все і все робити. В Канаді навпаки, якщо ви напишете все, що ви вмієте робити, то вони подумають, що ви overqualified для тієї роботи, і вони вас не візьмуть. І особливо, якщо ви, наприклад, в Україні працювали якимось спеціалістом або на високих таких менеджерських посадах, а тут в Канаді, наприклад, у вас бракує англійської мови, і ви би хотіли почати з якоїсь такої початкової entry position в якійсь компанії, наприклад, як на фронт-деску працівник, або, можливо, на якомусь заводі якимось робітником хотіли би працювати, поки ви там не доростете до менеджера, то не пишіть зразу, що у вас такі-то всякі там кваліфікації і роботи, бо вони будуть думати, що ви не будете вмотивовані і довго на цій посаді не залишитеся, ну, на низькій, наприклад, на яку ви подаєтеся. Бо ви такі дуже і розумні, і здібні, і такі всякі навики у вас є, то чого б вас на таку роботу брали. Тут резюме дуже чітко треба писати під одну позицію, на яку ви подаєтеся. Нема такого, що ви зробите універсальне резюме і будете його відправляти на різні посади, то таке резюме навіть не пройде той скринінг комп'ютерний, навіть до HR в руки може не потрапити. Тут я вам також хочу сказати. Ви напишіть собі таке резюме, де ви і танцюєте, і співаєте, і хрестиком вишиваєте. Але це буде резюме для вас. Ви собі його будете мати на своєму десктопі. І з того резюме ви собі будете брати ті куски, які вам потрібно для певної вакансії. Я собі маю таке резюме, де я просто на всі руки майстер. Я розумію, що як на це подивляться, то з одного боку подумаю, що я overqualified, а з другого боку в Канаді, в Америці люди дуже завжди мають вузьку спеціальність. Тому якщо ви дуже багато всього вмієте, то вам можуть навіть не повірити і подумати, що ви щось або вигадуєте,
або якщо ви вмієте багато всього, то ви не вмієте нічого одного дуже добре. Тому ви бачите, що від вас вимагають, і саме ті пункти ви собі візьміть, маєте таке master резюме, і з нього беріть ті пункти, які вам від вас вимагають. Власне, ще такі ключові слова, оце про пункти. Якщо ви читаєте, ви подаєтеся на якусь посаду, наприклад, ви подаєтеся, я візьму тебе, за приклад, на менеджера медичного офісу, то ви почитайте, роботодавець там якісь критерії до тієї людини, яку він шукає, виклав, наприклад, на сайті. І ви візьміть ті слова і, власне, ті вирази, і так і напишіть своє резюме, що я вмію робити то-то, і що я добрий і team lead, і що я conflict resolution вмію робити, і що там якийсь там gentle leader, там подивіться, що так, вимагають. Тренінги, як, з якими ви там програмами вмієте працювати, бо там якісь є специфічні офісні програми, ну, Word, Excel не пишіть, то є якісь там різні. В медичних офісах, наприклад, є EMR, такі різні програми, які в різних офісах використовуються. Ви можете написати, що це дуже добре ви знаєте, з таким ви знайомі, з такою програмою. Якщо ви не знаєте тої програми, яка саме в тому офісі, наприклад, то ви не хвилюйтеся, бо то всі програми достатньо подібні, то вам покажуть. Але в мене такий був випадок, що до мене звернулася колишня моя, яка в мене працювала дівчина, і сказала, що тоді, коли ми працювали разом, то в нас була одна програма. Потім в нас програма помінялася. І там вона пішла вже, працювала на іншій роботі, і тепер знайшла іншу, ще одну роботу. І йшла на останнє співбесіду, і там її вона мала показати, як вона працює з тою програмою, яка є в тому офісі. А та програма – це наша нова програма. І вона каже, чи можу я прийти до тебе, і ти мені зробиш коротенький тренінг, щоб я хоча б показала, що я вмію, орієнтуюся в тій програмі. І я кажу, no problem. Тим більше, що я кажу, якщо ви вже в якійсь програмі працюєте, то вони достатньо подібні між собою. І вона прийшла буквально півгодинки, я її показала, і вона була дуже щаслива, і їй дали роботу, тому таке може бути, таке важливо. Так само, якщо є можливість в резюме, то оцініть кількісно свої досягнення з попередніх робіт. Не пишіть, наприклад, що я працював в такому-то офісі, виконував такі-то, такі-то обов'язки. А напишіть, наприклад, скільки ви там, за той час, що ви там працювали, ви десь працювали там 3 роки. І ви, наприклад, не знаю, були десь там якимось спеціалістом з реклами чи з продажів. І ви досягнули таких-то, таких-то там кількісних показників, стільки-то там ви доларів компанії принесли, заробили, чи стільки-то там проєктів ви виконали успішних. Чи над скількома людьми ви були головний, менеджером, скільки вам підчинялося, наприклад, то важливо, що ви, наприклад, 2 людьми керуєте, а що 12. Yes. Тому це так, якщо ви є в офісі, над вами ще хтось був старший, чи власник, чи, чи там лікар-власник офісу, чи хто так... З свого, наприклад, досвіду. Кількісно пишіть, так. Давай про підготовку, ще щось про резюме ти хотіла додати? Так, наприклад, потік клієнтів також, із кількома клієнтами ви спілкувалися, і з кількох там ви чимось помогли, якось їх обслужили. Я хотіла ще сказати, де зразки можна подивитися. Мій улюблений сайт «The Monster» ще до переїзду в Канаду. Я своє резюме почала писати в Україні, і я знайшла, що є такий канадсько-американський сайт, який називається Monster, так і пишеться Monster, тільки ну, ви там якось в гуглі там якесь напишіть там Monster, типу резюме, щось таке, щоб воно вам правильний сайт видало. І там є дуже багато зразків резюме на всякі різні посади. Причому там є такі зразки резюме, наприклад, якщо ви молоді, ви тільки школу закінчили, як резюме можна написати. Якщо ви вже якийсь там спеціаліст і маєте великий досвід роботи, то як написати резюме, щоб, так як ми кажемо, тільки головні пункти там написати. Як створити резюме, якщо ви працювали, якщо ви, наприклад, багато вчитеся, у вас там ступінь доктора наук, і як то поєднати резюме, щоб показати, що у вас в освіті ваша робота і так далі. Ну, дуже-дуже класні всякі є зразки. На всякі посади можете там знайти. Я ним сама користувалася, мені особисто дуже допомогло. Тут ще такий пункт, який я хочу згадати, що резюме в Канаді також називається CV. І багато людей дуже від того шокуються, що то за CV. То з латинської, я правильно не вимовлю, бо я все месапаю. Curriculum vitae. Чи vitae, чи то якось... типу опис життя, якщо так, перекласти. Так, ваш життєпис, тобто професійний життєпис ваш. Я дуже вас заохочую, навіть якщо цього компанії не вимагають, вкладати cover letter.
letter. Cover letter показує, бо резюме трошки може бути легше написати у порівнянні з cover letter, бо ви пишете роки, і то так більше too straightforward. Cover letter ви більше показуєте, що ви знаєте англійську, що ви знаєте граматику, що ви дуже підходите на цю професію, і, власне, в cover letter ви можете показати, що ви можете написати, що там team player, conflict resolution, там дуже гарно вкраплити ті слова, які є в тому описі про посаду. І тут важливо вверху писати, на яку посаду ви подаєтеся. Yes. В багатьох компаніях є назва посади і номер. Це спрощує розуміння HR-а, на що ви подаєтеся. Бо деколи ви прислали резюме, і всяке буває, в кого є до певної посади прикріплений файл, в кого немає. Але дуже добре писати, що на така-то посада, такий-то номер, і я така-то, така-то, там була би з радістю, бо ви мене взяли. І знову ж таки, ви пошукаєте, як то пишуться cover letters. Але cover letter, я вважаю, якщо я отримую резюме просто, і якщо я отримую резюме з cover letter, і то cover letter написано грамотно, то я резюме лише так, чи людина має якусь, якщо треба, сертифікат освіту, і чи вона має досвід роботи, а cover letter дуже справляє добре враження. Обов'язково треба cover letter. Тому то must. Про це не забувайте. Хотіла ще про довжину резюме сказати. Старайтеся не перевищувати одну сторінку. Тому що то ніхто не буде читати про все ваше життя. Саме основне, що стосується посади, на одній сторінці. І ще, наприклад, на пів сторінки, на сторінку можете зробити cover letter. Так в свій час робила я. На ті посади, які я подавалася, наприклад, з вебсайту, де просто треба було заповнити якусь анкету про себе і додати додатки, attachment, то я робила один PDF-файл на дві сторінки. На одній сторінці в мене було резюме, на другій сторінці в мене було cover letter, але то був як один документ, так. Я його перекріпляла. Це зазвичай так і вимагає. І HR собі роздрукував, чи двосторонні, чи два листки, і вже про мене все читає і знає, і то їм дуже зручно і добре. Так само, якщо я подавалася, наприклад, на роботу через імейл, що я по імейлу повинна була відіслати свої дані, то так само я імейл дуже короткий, я буквально писала, бо то ніхто не хоче читати про моє життя в імейлі. Вони побачать то, що ви етечнули. Їм то буде що, імейл, і cover letter, і резюме. Я писала, я така-то, така-то, я пишу вам з приводу того, що я подаюся на таку-то посаду, яку знайшла на такому-то сайті. Будь ласка, перегляньте моє резюме, CV, все додано. І вони собі самі роздруковують і то читають. Бо я вам просто скажу з досвіду, як приходить довге це імейл, і пише, як вони excited about the opportunity to communicate, то я зразу хочу казати, о май гад, вбийте мене вже. Ви не excited, ви просто шукаєте роботу. Бо всім треба роботи і гроші. Ніхто не хоче з мною комунікувати, unless я їх наймаю, і вони будуть отримувати нормальну зарплату. Тому, ну, так, як ти кажеш, коротенько, причепили, до побачення. В багатьох державних установах, якщо ви наймаєте на роботу, або госпіталях, ще перед тим, ніж попадає резюме до HR-а, то його відфільтровують комп'ютери, і якщо резюме довше, ніж сторінка, то воно навіть не проходить, бо кілька було в мене знайомих, яких резюме висіло в деяких госпіталях більше року, а потім вона каже, ти знаєш, я так собі подумала, якась там освіта, бо зна звідки я вирізала, ще щось там вирізала. Просто, і вона каже, воно і не було таке дуже класне, то резюме, бо того нема. Получається, що вона почала отримувати досвід роботи там в 30+. І каже, я не знаю, чи то з тим пов'язано, чи не з тим, але потім з тим, бо ми говорили з одною такою знайомою, яка є HR. І вона розказала, що багато таких установ просто мають такі фільтри, і вони не хочуть по три сторінки читати. Кому там цікаво, що я була там, не знаю, там вчителькою англійської мови, чи що перед тим, я, як подалася на менеджер офісу, 100%. Воно зовсім не до того освіта, недоречне. Окей. Бо я освіта, наприклад, напряму показує, що я знаю англійську, тобто можу спілкуватися, писати. That's okay. Але то все решта, то все не потрібне. Нерелевантне. Тому це дуже важливо знати. Ну і взагалі не нехтуйте employment-центрами, вони можуть вам безкоштовно вичитати ваше резюме. Якщо у вас його немає, вони можуть вам допомогти його скласти і так само вичитати або написати з вами cover letter. Тому самі щось зробіть собі за зразком на якомусь сайті, знайдіть на тому ж монстер-сайті, як вам подобається. І з якимись там, з чернетками вашими підіть, вам далі допоможуть. Так.
до інтерв'ю. Угу. Будьте готові, що в багатьох компаніях є 10 кол пекла, які вам треба пройти. Я зараз вам про всі розкажу. Починається все з телефонного дзвінка. І телефонний дзвінок то завжди робить інколи навіть адміністратор, щоб просто назначити вам телефонний дзвінок з HR. Або HR, і вже навіть той телефонний дзвінок, це так би pre-interview, і він вам назначає інтерв'ю по телефону. По телефону це коротко, вас так прощупують за відсутністю кращого слова. Так. І тоді вам можуть назначити інтерв'ю на Zoom, а тоді ще й in person. Тому не хвилюйтеся, не переживайте, не бійтеся, що то вас викликають настільки інтерв'ю багато, компанії мають таку саме практику. І вже останнє коло, коли вас бачать face-to-face, так би мовити, часто з вами спілкується вже не HR, або власник компанії, або ваш безпосередній начальник. І тому треба розрізняти і добре, це окей питати, з ким ви будете мати перше інтерв'ю, з ким ви будете мати друге інтерв'ю, яка посада в тої людини, тому що ці інтерв'ю проходять по-різному. І коли HR вас питає такі питання суто по досвіду роботи, перевіряє вас на професіоналізм, то вже безпосередній начальник або власник буде більше питати саме про вас, там, де ви себе бачите, найбільше питання, яке я ненавиджу через 5 років, а я все хочу сказати на твоєму місці. Або ми ще про питаннях потім пройдемося. Тому і тут чому важливо знати, хто з вами буде проводити інтерв'ю, бо ви зайдете на сайт компанії, ви знайдете ту людину, ви побачите, яка в тої людини кваліфікація, чим та людина займається, ви прочитаєте про неї, і вам буде, звичайно, легше з нею спілкуватися. Ви будете знати, яка у якої людини освіта, де вона там навчалась, тобто, а де навчалась, зразу будете знати, де жила, а може ви там жили, і якийсь у вас буде спільний топік для розмови. Іскра між вами пробіжить. Так, і коли вас викликають, всі розуміють, що ви розсилаєте резюме в мільйон компаній. А коли вас викликають на роботу, то уточніть, звідки вам дзвонять, зразу запишіть, бо я розумію, що інколи ви можете навіть забути, що ви подавалися в таку-то чи таку-то компанію. Може, десь працювати на іншій роботі, а через вас за 3 місяці згадали, то так, в мене таке було. То ви питайте, звідки тут дзвонять, і обов'язково знайте про компанію, тому що дуже будуть вам слухати вас в якому... Відштовхуючись від того, що ви знали про компанію, ви можете говорити про себе і про те, що ви очікуєте від компанії, підрихтувати то, як ви розказуєте про себе і що вони можуть очікувати від вас. Тому ресерч про компанію і про людей, які з вами проводять інтерв'ю, дуже важливо. Ні, 100% це треба зробити, тому що це показує вашу вмотивованість працювати. Наприклад, прийде 2 кандидати, це питання завжди запитували мене на всіх співбесідах. А що ви знаєте про нашу компанію? І я знаю, що таке запитання є, я до нього була готова. І я, наприклад, от на цій роботі, де я зараз працюю, перед тим, як я йшла в YMCA, зайшла на їх сайт, почитала, що вони, де вони, з якого року, чим вони займаються, які там є відділи в компанії, чим ті відділи займаються. І я їм то все, що я на сайті прочитала, я їм розповіла, і вони були дуже вражені, що я прийшла підготовлена, бо є такі люди, які, наприклад, про роботу знають, про посаду, ким вони там будуть працювати, але, власне, про компанію ні. То, звісно, що перевагу на інтерв'ю нададуть тій людині, яка підготувалася до інтерв'ю, бо це вже пункт, якщо ви якась відповідальна людина і до завдань готуєтеся. Тобто їм це більше сподобається. Ще таке питають, наприклад, що ви знаєте про нашу компанію і чому саме наша компанія? Бо, наприклад, є аналоги інші YMCA, так? Але, наприклад, вам резонується їхня політика щодо першого, другого, третього. Так, я теж таки казала, що в мене, наприклад, спільні погляди на то-то, на то-то, на то-то. Так. Я така дуже compassionate, я хочу допомагати людям, я дуже так люблю волонтерити, і то, і сьо, і все так. Мені, якби, мої viewpoints aligned with the companies, там бла-бла-бла. Так, тобто виберіть щось таке і будьте готові до того, що вас таке будуть питати. Тепер тут я хочу звернути ще увагу на таке запитання: розкажіть мені про себе.
Бо було кілька таких інтерв'ю, де я питала, розкажіть мені про себе, і люди кажуть: My name is Lydia. I'm blah-blah-blah-blah years old. I'm married. I have two kids. No one gives a fuck. Про вашу сім'ю? Вас питають, розкажіть мені про себе в ключі такому професійному. Тобто, я закінчила такий-то університет. Це розкажіть мені про себе. Я працювала там-то і там-то. Я хочу там цю посаду тому що і тому що. Це про себе. Особисте життя зазвичай тут нікого не цікавить. І якщо ви починаєте так розказувати про себе, то вже інтерв'ю пішло не туди, куди треба. І я впевнена, що багато людей це знають, але є люди, які не знають. І тому то дуже важливо знати і розуміти. Знову ж таки, так, де ви себе бачите через 5 років? Які у вас є плюси і мінуси? Не встидайтеся себе хвалити. Подумайте, в чому ви дійсно класні, і розкажіть їм про то. І мінуси завжди пам'ятайте, що ви мусите перетворити мінус плюс. Ви не можете сказати, я засипаю і запізнююсь на роботу. Тому ви скажіть, в мене є така проблема, от я люблю спати. І все, і то може навіть така бути цікавинка, цікава історія. Я люблю спати, я накручую будильник, і мені це не помагало. Але я собі записала на диктофон мотиваційний спіч. Я кажу, вставай, ти красива, ти розумна, на дворі новий день, стає сонечко, вставай, вставай вже, вставай, ти така сяка, бо як ти зараз не встанеш, то до тебе не прийде наступний чек. І я встаю, і ти знаєш, я там роблю ранкову йогу, і я ніколи не запізнююсь в своєму житті. Або коли мене питали таке питання, а тоді звідки то я знала, я не знаю, що вони не мали ніякого спільного чату і спільного календаря. Мені хтось сказав. І в мене колись такого на роботі не було. Під час ковіду люди імейлами переписувалися. Я кажу, команда, чому ж ми не створимо якийсь чат в Teams? Mm-hmm. І ми створили в Teams, і потім аж через пару місяців це типу, пішло від менеджменту, що HR зробили нам типу, робочий там Teams-чат, і вже тепер воно все на професійному рівні. Mm-hmm. Але колись ми просто типу, з власних імейлів зайшли і просто створили типу, чат, коли ковід почався. Так, то я, власне, таке, бо ми маємо, наприклад, розклад для пацієнтів. Але нам треба розклад наш, так, він є там роздрукований, є так, є сяк, але Google Calendar то просто шикарний інструмент. І ви можете запрошувати на мітинги, і скеджулити мітингс, і що ви хочете там робити. І то було таке, що тому, хто мене наймав роботу, дуже сподобалося. Я собі, good. Тому це дуже важливо. Конкретні приклади з минулого важливі, наприклад, у вас був конфлікт з колегою, як ви його вирішили? Mm-hmm. Слава Богу, у мене конфліктів з колегою не було. Але що але я собі подумати? Придумала, там був хтось, що я його не дуже долюблювала, але я якось там подивилась на плюси цієї людини і блі-блю-бла-блю, бо професійно вона була дуже розумна і там, whatever. І я так вирішила, ну так, ми не будемо друзями, але на професійному рівні, і ми там дуже, в нас були гарні стосунки. Тобто подумайте про щось таке наперед, бо якщо у вас такого не було, то складно придумати на ходу. А таке питають дуже часто. Треба свої різні історії придумати і бути до них так, готовими. Вас про все говоріть в позитивному ключі, і вас будуть питати, чому ви залишаєте свою попередню роботу. І ви не можете сказати, що ваш менеджер то страшна б'ячка, а власник ще гірший, і вони вам не платять, і вас не оцінюють по заслугах. Тому це все треба сказати, але в офіційному руслі. Тобто ви кажете, що ви доросли до певного рівня, і вже на наступний, наприклад, щабель, ну, нема такої посади. Там, наприклад, ви хочете заробляти більше, у вас націленість на вищий рівень зарплати. Я завжди казала, що в мене більший потенціал, ніж на попередній роботі я би могла його реалізувати. Так. І от я вважаю, що ваша компанія така прекрасна, я бачу свій професійний розвиток, власне, з вами. І на цій посаді і ще й далі, наприклад, є. Де. Так. Про колишніх, так, босів компанії, то так, як про мерців, або говоріть добре, або ніяк. Так. І то це так також дуже важливо собі продумати, що ви, бо, наприклад, якщо компанія такого самого розміру,
там, де ви якби ніде не працювали, то взагалі у вас немає проблеми. Якби працювали десь в меншій компанії, переходити в більшу також. Якщо компанія того самого розміру, то ви можете казати, що, наприклад, ваші переконання не align з політикою компанії, бо, наприклад, ця компанія eco-friendly щось там робить, а та компанія не ресайклає або тестує так на тваринах. Тому знайдіть якісь такі або переїхали ви в цей район, чи плануєте переїхати, вам буде додому дуже ближче, страшний, важливо, так. Тобто це все важливо, подумайте, що важливо для вас, і маєте якісь 2-3 пункти, і скажіть ті 2-3 пункти, і буде вам щастя. Важливо, що ще наступне ти таке? Давай про те, що потрібно робити, ми вже так багато сказали, що ще, наприклад, не потрібно робити. Не потрібно запізнюватися на співбесіду. О, ну, але це, я думаю, що goes without saying, бо я дуже не люблю, як люди запізнюють будь-куди, і мене просто аж током б'є. Ну, завжди приходьте на співбесіду, навіть не те, що вчасно, а заздалегідь, бо дуже гарно, коли ви прийшли швидше, і ви маєте час трошки посидіти, сходити в туалет, попити води. Так, я лише хотіла попити води. Але для мене саме важливе lower down, якби опустити свій стрес, зменшити свій стрес, бо коли ви вже сидите в холі, чекаєте, ви можете подивитися на обстановку, можете придивитися до колег, до того, як працює офіс, як між собою спілкуються працівники. В мене, наприклад, на роботі недавно наймали супервайзерів кількох на посаду в різні локації. І один чоловік прийшов чуть не за годину до інтерв'ю. І він сидів в коридорі, і він дивився, наш адмін так нам цей помругала, що то цей хлоп на інтерв'ю прийшов. І ми вже так на нього дивилися, бо тому він би був, ну, міг бути там наш, наприклад, менеджер якийсь, але слава Богу, його відправили в інший офіс. Але він нотбет, я нічого проти нього немає. Я просто хочу сказати про те, що як мудро чоловік зробив. Прийшов за годину до співбесіди. Бо він знав, що він має бути, наприклад, менеджером в цьому офісі. І він дивився, як працює фронт-деск. Він собі сидів, спостерігав, дивився, як працюють працівники, які клієнти приходять, хто як з клієнтами працює, яка кількість клієнтів приходить, як, ну, там, чи швидко, чи повільно працює офіс, який об'єм роботи. Він собі це все, знаєш, обдумував. І вже, наприклад, як в нього буде інтерв'ю через годину, може йому щось спаде на думку, і він якісь запитання задасть мудрі, то вже він має перевагу, ніж бо був ще якийсь, який прийшов, наприклад, за 10 чи за 15 хвилин, ну, то обвісно, що теж він не спізнився. Так. Але перевага буде в того, хто прийшов і сидів там, і дуже все собі поспостерігав. Для мене важливо таке, дуже прості земні речі. Прийти на інтерв'ю, сходити перед тим в туалет, перевірити підпашки, чек. Виключити телефон, щоб не видзвонював. Сухий, так, навіть, щоб не бж-бж-бж, навіть якщо у вас в сумці він на вібраторі, то дуже чути і то дуже distracting. Там якоїсь попити води, привести себе в зовнішній порядок. Не деколонитися, не парфумитися, тут будь взагалі ласка. То big no-no, так. Для мене, мені так важливо, як я зайшла вже в туалет, я подивилась на себе в зеркало, я побачила, що все окей, перехрестилася. За зубами нема шпинату, так, то я вже набагато спокійніше, ніж я прийшла з вулиці, і мені здається, що в мене десь волосся не в той бік. Ну, так, це кому як працює. Для мене так зовнішнього я виглядаю окей, і я зразу себе набагато більше впевнено почуваю. Всі так, всі девайси виключені, вода попита, в туалет сходжено, пахну я окей, підпашки перевірені. Одяг, давай розкажемо про те, як вдягатися, бо я пам'ятаю, що ти колись на співбесіду ходила, і ще твоя така, ну, типу, конкурентна інша дівчина прийшла, то ти мені розказувала історію, як вона була вбрана. Так, так. То люди приходять неадекватно, одіті, і або занадто overdressed, йдуть на адміністратора в страшенних каблуках, в вечірньому сукні, в цьому, з макіяжами, зі всім. По-перше, якщо ви зайдете на веб-сайт компанії, зазвичай, то там можуть бути навіть працівників фотографії, і як би там не було, і як би там не казали, що там Канада мультикультурна, толерантна до всіх, ви будете собі виражати свою персоналіті, як вас візьмуть на роботу. Поки вас на роботу ще не взяли, то ви мусите трошки вписуватися в рамки тої посади, на яку ви
сподіваєтесь, яку ви сподіваєтеся отримати. Наприклад, тепер, будучи менеджером медичного офісу, я можу прийти в деякі дні, наприклад, я знаю, що я нікого фейс-ту-фейс бачити не буду, але ще на Зумі, наприклад, або співробітників своїх, то низ може бути джинси, лиш би вони були або дуже темно-сині, або чорні. І верх може бути якась така більш ділова футболка, може поло з цим, з комірчиком, або якась сорочка, або блюзочка, або там светрик, щось таке. Тобто в нас такий дуже розслаблений casual стиль. Але коли я йшла на співбесіду, то я собі не могла прийти, дозволити прийти в джинсах. Я йшла, звичайно, в штанах і в сорочці якийсь там. В макіяж нас... нейтральний, такий, от, мінімальний. Як ви бачите, так, на голові теж так гарно, просто, акуратно. Наголос тут робиться на акуратності, на чистоті. На чистоті саме головне, щоб гарно всі були помиті. Так. В мене на роботі, наприклад, бізнес-кежуал, тобто такий, ну, діловий повсякденний одяг. Same. Може бути якась сорочинка, можуть бути якісь брючки, спідниця, так само можуть бути джинси чорні, дуже такі темно-сині, каблуків і туфлів ніхто не вимагає, можна внизу ходити в якихось там кросівках. В п'ятницю у нас в офісі Dress Down Friday, то приходить хто в чому хоче. Casual Friday, як хоч так вбирається. Так, так, в п'ятницю всі виражаються, хто як хоче на роботі. І то зазвичай у багатьох офісах дуже так прийнято, і то так дуже гарно собі раз в тиждень щось таке вбрати. Ну, не в чому зазвичай. Тобі добре, власне, в чому комфортно там. На інтерв'ю ще ми говорили про те, щоб підтримувати зоровий контакт з інтерв'юерами. Так само це дуже важливо, бо є люди, коли говорять, навіть до мене, коли приходять на тестування, і коли ми проводимо спікінг, наприклад, секцію, це свого роду інтерв'ю. І люди деколи часто десь дивляться у вікно. Не дивляться на мене, а щось мені розказують, я їх питаю, вони дивляться в вікно. Або десь собі там на коліна дивляться під стіл, щось собі там шурупають. Так. Я розумію, що там може бути стресово то все, але я нікого не стресую. Але на інтерв'ю я собі уявляю, як то люди можуть переживати. І, ну, старайтеся дивитися на вашого співрозмовника. Так. Я знаю, що в мене така проблема. Я часто можу так дивитися, а потім так, ви знаєте, і такою якось задумаюсь, почну щось говорити, і тако собі говорю так ніби. І я зовсім, я не реєструється навіть в мене то. І то колись таке було після довгої перерви, коли я не ходила ні на які співбесіди, і я ще в Україні пішла на одну співбесіду, і я себе зловила на думці, що я кудись дивлюся, і не туди, не і туди. Думаю, о-о, і то вже давно я так дивлюся, і я просто себе застала там на ту людину, дивитися і з нею спілкуватися. Найкраще вибрати якусь точку, я знаю, що тут добре дивитися людині або на перенісся, або на чоло, тут між очима, щоб так, ну... Не дивитися вправе в око, вліве, кудись в рот заглядати, а так от сюди вибрати одну точку і старатися дивитися. Так, якщо вас кілька людей бере інтерв'ю, то подивіться на одного, подивіться на другого, подивіться, не дискримінуйте, не виберіть одного, хто вам здається, чи головний, чи чомусь він вам підійшов, і ви тільки на нього дивитеся, чергуйте, куди ви дивитеся, то так гарно, правильно люди будуть відчувати, що ви на них звертаєте увагу. Пам'ятайте? Кажи, що треба пам'ятати. Пам'ятайте, що то така розмова, ніби вас питають, але ви також можете в процесі щось питати, можете, вам прийде на думку якась історія, ви також можете її розказати, не затягуйте там, не розказуйте історію, як я деколи я люблю, на 10 хвилин я кажу ліричний відступ і починаю вам розказувати історію. Я розказую історію свого життя на півгодини, щоб всі відео виключили і не полайкали. Так, забув, не поділились, бо дуже дурне говорила. Але можете щось розказати, бо це дуже так також впливає, може трошки зробити інтерв'ю таке розслабленіше, менш формальне. І завжди пам'ятайте, що інтерв'ю то це про вас. Тому так, ви робите ресерч про компанію, ви робите ресерч про тих людей, які вас беруть інтерв'ю, але це про вас, і ви мусите знати себе. Проаналізуйте всі історії, які були з вами в житті на роботі, чи були смішні, чи позитивні, які були негативні, подумайте, навіть як вони закінчилися погано,
то подумайте, як би вони могли закінчитися добре, який придумайте кінцівку. Який досвід ви з них здобули, наприклад, так, так само? Або, наприклад, була якась багато років тому негативна історія, і там вона і закінчилась негативно, але ви б вже більше так не поступили, угу. бо ви вважаєте, що так-то і так-то було неправильно. Тому, аби добре пройти інтерв'ю, треба знати, в першу чергу, добре себе. І тут ще такий лайфхак є, ну, це не лайфхак. Якщо вас питають, чи у вас є питання до нас, то ви мусите обов'язково задати якісь 100%. Питання. Бо мені сказали ще давніше, і я так то пам'ятала, але якось про то не задумувалась. А тепер вчора буквально я собі то згадала, що роботодавець, якщо ви кажете, що в мене питань нема, то зачасту це сигнал, що ви не зацікавлені в цій посаді. Я так була такий досить шари. Здивована, а вони собі думають, ну, то ніби, наприклад, в процесі інтерв'ю, напевно, ця людина зрозуміла, що компанія їм не підходить, угу. і тому, тобто, це таке, вони вважають неписане правило, що ця людина так не дуже зацікавлена. Тому подумайте, що би ви хотіли запитати. Можливо, у вас виникне якесь запитання в процесі інтерв'ю, але якщо в процесі інтерв'ю ви будете схвильовані, запитань може ніяких не виникнути, то добре йти вже з запитаннями якимись такими угу. адекватними, внятними. Моє улюблене, яке я запитувала на всіх інтерв'ю і на всі роботи, які я подавалася, мене брали в Канаду. Я не на так багато робіт подавалася, але на ті, які я подавалася, мене брали. То я завжди в інтерв'ю запитувала, чи могли б ви би мені щось порадити, зробити таке, щоб я отримала цю роботу. Угу. Чи щоб ви мені ще порадили зробити, щоб я могла отримати цю посаду. Так. То вони вже бачать, що вже ця дівка так хоче вже тут працювати, що вже аж питає, що їй зробити, щоб вона тут працювала. Камбу їм принести з Тім Хортонс, чи щось там, не знаю. Часто ще таке, я собі згадала, за що я вам хотіла сказати, буває, що на вебсайті немає зарплати. Угу, давай і про це поговоримо. Вас можуть запитати, яку зарплату ви очікуєте. От мене таке питали. Вам дуже. Добре так. зробити ресерч, скільки платять такі позиції. Але тут також є трюк. Позиція така може платити від 45 до 65 тисяч. Тому 20 тисяч туди-сюди різниці. То тут ще також залежить від вашої впевненості в собі, і як ви себе оцінюєте і вважаєте, і чого ви очікуєте. Тому ви можете сказати, зважаючи на мій досвід і на мою освіту, я сподіваюся на офер в 60 тисяч. Або, наприклад, ви можете сказати, зважаючи на мій досвід і мою освіту, що ви готові мені запропонувати. Оце дуже класно. Не казати, скільки ви хочете, а сказати, що я проаналізував ринок і вашу компанію, і подібні компанії. Спеціалісти мого рівня отримують рейндж від такої-то mm-hmm. зарплати до такої-то. Я би хотів дізнатися, скільки би ви могли готові. Мені готові мені заплатити. Тобто ви продаєте свої навики, за скільки компанія хоче вас купити. Так. Тому це якщо в рік вам платять. Якщо є такі роботи, які платять в годину, uh-huh. то ви також кажете, що такі позиції стільки-то, стільки-то, і там я хотів знати блі-блу-блаблу. І тут можете ще... казати, що ви, наприклад, якщо вас там ви такий не ще не супер-пупер спеціаліст, а хочете тільки якби вступити в цю компанію на entry position і там розвиватися, то можете сказати знову ж таки: я проаналізував компанію. Я знаю, що у вас, наприклад, стартова зарплата за годину $20. Я, наприклад, готова почати з такої зарплати, але я розглядаю, я би хотіла там якби підвищення, тобто за скільки часу я можу розраховувати так. на якесь підвищення, якщо я там буду розвивати свої навики і так далі. Ще одне таке цікаве є, наприклад, вам дають job offer після інтерв'ю, і ви такі щасливі, бо вам дали job offer, але ви можете завжди, без того, аби бути наглим, гарно відписати на імейл і сказати, що ви подивились, і як гарно, і які ви вдячні, і сказати, is this the final offer? Тому що зазвичай перший job offer, то не є final offer. І він, ну тут же я більше говорю про такі позиції, які платять за рік, і які вже трошки та ви з ними вищі, можете торгуватися. Де ви можете так, ви знаєте, що платять від 50 до 70 тисяч, вам запропонували 52, і там пекедж взагалі по здоров'ю вам підходить, все окей. Тому питайте, чи це не або is this negotiable?
чи ви можете, ну, знову ж таки, переговори вести і торгуватися. Якщо, наприклад, вам кажуть, що бла-бла-бла-бла, це final offer, ми очікуємо вашої відповіді до тоді-то, тоді-то, that's fine. Ви або кажете так, або ні. А якщо ви бачите, що з вами йдуть далі на розмову, то ви вже можете back and forth пограти теніс, пінг-понг. Поторгуватися за зарплату. Бо кожних кілька тисяч має велике значення в рік. Тому чому ні? Така ще додаткова інформація щодо співбесіди. Коли ви закінчили співбесіду, можете в кінці дня чи на наступний день надіслати їм імейл з подякою і висловити якби свою вдячність там вашим інтерв'юерам, HR-ам і підтвердити свою зацікавленість в посаді. Тобто це називається такий follow-up message чи імейл, щоб вони про вас не забули. Ото десь так протягом 24 годин після вашої співбесіди про себе їм нагадайте. То дуже так буде доречно і гарно. Але знову ж таки, цей імейл, будь ласка, пишіть короткий, бо як не пишуть імейл, то ти ніби починаєш question, чи вони хочуть ту роботу, чи не хочуть. Але якщо пишуть дуже довгий імейл, то я просто думаю, боже мій, ця людина, боже, яке то таке слово, я все люблю юзати, і мені вилетіло з голови. Боже, окей, то говорімо, я згадаю. Я собі такі рілс недавно вчора, недавно вчора. Я такі, коротше, рілс гуляю в інтернеті, його бачила давно, і вчора теж подивилася, коли готувалася до інтерв'ю, видно, так мені інстаграм вискочив, така дівка, що її на співбесіді питаються, чого ви зацікавлені в цій посаді? Why you interested in this position? А вона каже, I was always passionate about just там... Добре жити і мати багато грошей. Ні-ні, якось там, що вона завжди була passionate. Так, що вона хотіла їжу купити. Та-та-та-та-та-та. Я вже так дослівно не пам'ятаю, але вона якось так дуже по-мудрому сказала одним словом, що вона завжди була така зацікавлена в тому, щоб мати змогу купити їжу, того вона в цій роботі зацікавлена. Ну, одним словом, що ви так не відповідали, то подумайте, що ви будете говорити на це запитання. І будьте готові до різних форматів співбесіди. Тут я хочу трошки про себе порозказувати. Згадала? Що та, як хтось так мені пише 5 абзаців, то я думаю, боже, який try-hard. А то такий try-hard деколи в робочій обстановці не треба. Бо треба адекватна людина, яка буде старатися, але в міру, буде там хотіти щось порадити і щось зробити добре, але все добре в міру. Ніколи не добре, коли тобі просто викльовують мозок, бо вони страшно хочуть і то екстра робити, і ти просто вже від тої людини, вона більше тебе змучує, ніж тобі допомагає на роботі. Тому так, try hard. То також, коротко, вам сподобалося, ви дякую, вам сподобалося, ви зацікавлені. Чекаю на зворотній зв'язок. Вибач, давай, продовжуй. Ну, про формати співбесід. Ти коротко згадала, що там можуть по телефону, які там етапи є. Але... Коли пекла. В мене, наприклад, перша моя робота була в Канаді в школі. Приватні, то я знайшла цю роботу через Indeed буквально за місяць. Я там причепила своє резюме, мені прийшов імейл, що ми побачили ваше резюме, ми зацікавлені, чи ви можете прийти на співбесіду. По імейлу я відповіла, так, я можу, ми назначили співбесіду, і мені співбесіду проводила власниця школи і директорка школи. Тобто були дві людини зі мною одночасно говорили, і все, буквально то була одна співбесіда десь, ну, від півгодинки до годинки часу, і вони мене взяли. Потім інша в мене робота так само була в школі, то вона була по рекомендації, і знову ж тут зіграв долю нетворкінг, коли я знайомилася з людьми з професійного кола, то якась там одна дівка, яка була вчителька в тій школі, вже звідти звільнялася і порекомендувала мене на своє місце. А мені дуже добре було, бо я в той час переїхала в інший район, в Річмонд-Хілл, і мені та школа була близько дуже до мого дому. І я прийшла, і моє інтерв'ю там було буквально 15 хвилин, тому що вони вже, ну, вона вже про мене так розказала, що я така супер-пупер класна, то вони мене вже сильно і нічого не допитувалися, вони подивилися на моє резюме, знають, що я вчителька, дітей вчити вмію, то окей, гуд, все, робота ваша. А потім в YMCA моя робота була, то було 10 кіл пекла, і вся бюрократія канадська на лице. Я відправила резюме, забула вже про нього, через 3 місяці вже на ту другу роботу пішла в школу працювати, через 3 місяці вони про мене згадали десь то моє резюме, знайшли в себе там в архівах.
Позвонили мені по телефону, так як ти казала. По телефону я сказала, так, я можу прийти на in-person інтерв'ю. То інтерв'ю in-person в мене десь через 3 тижні була різниця між телефонним інтерв'ю, бо так в них був час, я би вже і завтра могла прийти. Спочатку він в мене був з двома з людьми, ніби з двома супервайзерками. То ніби дуже довго воно в мене було, десь годину ми балакали, то і все, і всі ці мене мудрі запитання вони питали. Потім сказали, добре, ми подумаємо, бла-бла-бла. Десь через кілька днів до тижня часу вони мені перетелефонували, що congratulations, ви перше інтерв'ю пройшло. А я навіть не знала, що їх буде купа. Я думала, що це ж буде одне, вони мені не сказали, що буде ще якесь інтерв'ю. Прийдіть, будь ласка, на ще якесь інтерв'ю з нашим ю-менеджеркою. То було вже в інакшому офісі, і то там була одна з тих супервайзерок, що була на першому інтерв'ю, і вже була менеджерка, то я ще з ними поговорила, але то вже було трошки коротше інтерв'ю, десь до півгодинки. І теж мені сказали, окей, добре, йдіть з Богом. Я думаю, буде ще якесь третє, щось мені нічого не кажуть, а я така була трохи перестрашена і завстидалася спитатися, чи то ще щось буде, чи то вже кінець, чи вони мене беруть, чи не беруть. Ну, вони мені одним словом сказали, що вони зі мною зв'яжуться про результат. Але коли, що, як зв'яжуться по імейлу, по телефону, щось я розгубилася, нічого не знала. Десь через тиждень вони дали про себе знати. І так, як ти кажеш, офер, теж мені по телефону позвонили і сказали, що congratulations, типу, ви пройшли інтерв'ю, і вони мене питають, чи ви хотіли би прийняти цю пропозицію на таку-то вакансію, але то буде 3 місяці probation period. То так часто, так. На part-time. Я кажу, добре, починаємо. Починаємо. І вже потім, як я почала працювати в офісі, то я вже ніби з супервайзеркою вже більше її все розпитала, а як там далі, а що то буде після пробейшена, чи буде контракт, скільки то буде тих контрактів, чи то буде постійна робота, то вже по ходу я вже так більше всього знала. Але потім ще в мене, наприклад, така робота, яку я онлайн роблю, що я селфі-екзаменатор, то там в мене було дуже смішне інтерв'ю. Інтерв'ю в мене на цю роботу, що здавалося би, боже, яка серйозна робота, але просто вони побачили моє резюме, що я їм 100% по всіх кваліфікаціях підходжу. І просто перевірити, чи ти така жива людина, а не робот, якийсь artificial intelligence, чи ти адекватна. 100%. Там навіть на адекватність вони мене не могли перевірити, тому що інтерв'ю, я вам говорю, інтерв'ю тривало 5 хвилин по Zoom, і та дівка, яка мене інтерв'ювала, навіть не мала включену камеру, бо то цю роботу я шукала під час ковіду, то видно, вона якось в піжамі зранку встала, і менеджер їй сказав, там є 5 людей, з ними треба інтерв'ю провести. А я ж дуже, ну, така серйозна робота, вбралася в червону блюзку, мейкап, там все, волосся зробила нормально. Тож ж зранку вдома, внизу піжама, але тут зверху все гуд. І цей. Лампу включила, так, камеру включила, гарно посміхаюся, все про себе розказую, де я вчилася, де я працювала. Розказала я про себе, то все 5 хвилин інтродакшн. Думаєш, що нам надалі буде питати? Вона каже, окей, ви нам підходите, типу, коли ви можете починати? Я кажу, можу immediately. Вона каже, добре, з вами завтра якийсь там наш менеджер зв'яжеться по імейлу, відправить вам всю інструкцію, як проходити тренінги, і ви з ним по імейлу будете комунікувати. То найліпше. Так, потім вже як в мене було промоушен на цій самій роботі, ніби підвищення по посаді, то було знову інтерв'ю, то хоч, слава Богу, якийсь хлоп був, то хоч камеру включив, то вже я хоч побачила, когось живого в своїй компанії, бо то все переписка по імейлу. Тому то дуже буває по-різному. Ще в мене одна робота була в американській компанії копірайтером, то там взагалі ні з ким я вживу ніколи не говорила. Я заповнила аплікацію на вебсайті на цю роботу. Мені прислали типу якийсь IQ-тест зробити, мені прислали тестове завдання. Я його виконала, типу, дала дані своєї карточки, що вони мені, куди вони мені, типу, зарплату мали пересилати, і все. Ну, формати інтерв'ю бувають супер різні, тому будьте готові до всього. Так. І я ще хотіла таке сказати, вже якби змучились нас дивитися, то полайкайте, напишіть якийсь коментар та й відключайтеся. А якщо хочете послухати, то я вам трошки розкажу, порозважаю вас, розкажу вам ще історію. Як добре зі всіма жити добре? Бо я коли вчилася в коледжі, і там трошки більше 2 місяців ви мусили зробити кооп, тобто пройти практику, безкоштовно поволонтерити десь в офісі медичному, аби
ніби закінчити свою освіту, і аби вам дали диплом. І я собі знайшла так більш-менш близько біля дому, бо вони шукають практику самі для вас, але в них дуже обмежена кількість офісів. І зазвичай десь в даунтауні, куди я взагалі не хотіла їхати, і я знайшла відносно недалеко від себе офіс. Я там дуже ретельно волонтерила, все робила, була try-hard. Була така, як я не люблю, аби люди були. Страшне всім все помагала, дуже була гарно з лікарями, привітна, бла-бла-бла-бла-бла. І тут приходить час мені шукати роботу, і я пішла в кілька медичних офісів біля себе, біля дому, і в один такий білдинг, де є там 3-4 поверхи і всі медичні офіси там. І я заходжу буквально в перший офіс і кажу, чи можна залишити резюме, бо я шукаю роботу, та-та-та-та. І дівчина на фронтдеску щось там мені каже, та так, менеджерки нема, а можете залишити резюме. І виходить лікар і каже, хай, Лірія. А то лікар там працює 2 рази на тиждень, той, який працював в тому офісі, де я проходила, де я була try-hard, де я волонтерила. І я кажу, доктор, чи? Я знала, що він, наприклад, вівторок і п'ятницю там не працює. Але мало ли, так, ага. Але я мало ли, що він там не працює, він тепер мій сімейний лікар. Прекрасно. Мало чому він там не працює. Може, в нього вихідні, скажи, може в нього там вихідні дні, може він працює після обіду, бо я там волонтерила, наприклад, по 4 години зранку. Я так нічого не знаю. Як, а він каже, о, ти шукаєш роботу, так, я лишаю резюме. А він каже, о, ти знаєш, то цей офіс продають, а буде інша власниця, а вона лікар, то я скажу про тебе її. Виявляється, що та дівчина, з якою я волонтерила, яка працювала там на фронтдеску, теж раз в тиждень в тому офісі працює. Вау, так? Як то зорі зійшлися. А я не знаю ще, бо на фронтдеску зовсім інакша дівка. Але я лишила своє резюме, і вона то резюме побачила, і її доктор Чен сказав про моє резюме. Дві людини про тебе сказали. Так. І пройшло скількись там часу, новий той офіс закрився, той відкрився, але дуже мало, може 2 тижні, 3 максимум. І мені дзвонить лікарка і каже, чи, ну, я не знаю хто, чи можна поговорити з такою-такою. Так, ти лишала резюме, а я лишала резюме в мільйон клініках. Mm-hmm. А я кажу, де? Там така-то адреса, а який-то офіс. А вона каже, блі-блу-бла-блу-бло, мені рекомендував тебе, Менді рекомендувала і доктор Чен. До мене вже тоді доходить. І вона каже, пару питань мене запитала, так само розкажи про себе. І каже, ти можеш завтра вийти на роботу? А я кажу, можу. А вона каже, бо моя адміністратор захворіла, а я взагалі хочу розширятись і шукаю ще когось з одного. А вже як тебе так похвалили, то приходь. Mm-hmm. І цей. А я кажу, а який дрес-код? А вона каже, ну, та не прийди з синім волоссям і в подертих джинсах, а так адекватно. Я думаю, окей. І на другий день я прийшла на роботу так. А потім ще такий в мене був, бо тут я хочу вам сказати важливість того, що не боятися шукати і змінювати роботу. Мені тут допоміг нетворкінг, Лана. Мене порекомендувала в YMCA. І я собі думаю, може мені змінити роботу, там краща позиція, бла-бла-бла. Було інтерв'ю в мене не так багато, бо то було закінчення якось ковіду, і вони ще всі боялися. Було одне інтерв'ю, одне до мене познала адміністратор, назначила по телефону інтерв'ю. Потім в мене було інтерв'ю по телефону з моїм безпосереднім начальником, а потім було на Зумі з безпосереднім начальником і з менеджеркою всього офісу. Не дуже довго, так дуже адекватно, дуже нормальні запитання, ну, нічого не, мене не тригерило, не можу я сказати, що там щось таке. І він сказав, ми будемо in touch, і дуже швидко, я не пам'ятаю, чи мені хтось передзвонив, чи мені написали імейл, і сказали, що мені можуть висилати контракт, чи хочу я починати роботу. Я сказала, yeah, sure, я дуже хочу починати. А до мене дзвонили, щоб я референси давала? Лані дали, дзвонили, щоб вона дала референс. Вона трубки не підняла. Я була на Ніагарі в казино, як тепер пам'ятаю. Він мені каже, один референс підняв, другий ми лишили меседж, він до нас передзвонив, доктор Чен, і дав добрий референс, а Лана, та, що тебе порекомендувала і працює в офісі, трубки не підняла. Я з тим менеджером через коридор працюю. І я давай Лану шукати, де вона є і чому вона мені не дає референс, як вона мене так підставила. І дала мені Лана референс, і мене взяли на роботу, треба було 3 референси. Мене взяли на роботу. І тут я працюю там, і тут я залишилась на своїй тій роботі працювати ніби з дому, дуже маленький парт-тайм.
І я вже так потрошки почала своїй лікарці казати, що я, напевно, буду залишати, бо я працюю парт-тайм тамто-тамто, а тамто-тамто не був парт-тайм, то був фул-тайм. Так. І той, і сьой, і вона щось подумала, пошурупала, а в той час вже менеджер хотіла йти, якось так було, ні в тих, ні в сих. І вони мене закликали, зайди до нас в офіс такий-то день, поговорити. Не було ніякого, що то інтерв'ю чи щось таке, чи просто зайди. Я зайшла в офіс, а вона каже, чи ти хочеш прийти до нас на фул-тайм, бути менеджером. Mm-hmm. І ми тобі готові запропонувати то-то, то-то. І коли я порахувала зарплату, то співвідношення, по-перше, трошки була зарплата вища, а по-друге, менше годин працювати. І додому ближче. А по-третє, ближче. Мені додому 10 хвилин, коли в YMCA мені було дуже, навіть по кілометражу не так далеко, як я зранку їхала на південь, трафік, то жахливий трафік. А коли їдуть всі на південь зранку, а після обіду я їхала на північ, коли всі вийдуть. І я собі так думаю, а де, of course? І я там гарно вернулася назад. І вернулася назад на нову свій посаду. Офіс, на нову посаду, де, наприклад, якби я залишилася, вони могли шукати менеджера десь аутсайд, бо вони там могли так не оцінити мене настільки, наскільки там. Але як втратили тебе на який час, то поняли, що офіс не працює добре. Так, тому це також важливо, якщо ви завжди, коли ви міняєте роботу, то майже завжди в тій самій сфері, то у вас є апгрейд. Бо ви вже знаєте, чого очікувати, скільки ви вимагаєте. Наприклад, тут ви заробляєте 25, там просто 27, скільки би не було. І ви завжди можете знайти щось краще. Тому не бійтеся міняти, міксувати, бо бачите, як буває. Тому такі-то справи. Не затягуємо далі. Історії ми вже вам розказали всякі. Нас вже виганяють з цього, вже security заглядав. Щоб так, вже казав. Тому, так, я не знаю, чи ми сказали, але скажімо, полайкайте, поділіться, напишіть коментар, підпишіться на Buy Me Coffee. В нас підписка коштує всього $1 в місяць. Ми обіцяємо там повиставляти якісь фото і відео, в нас відео є, але немає часу, але ми там все позаливаємо, то для підписників, які нам там подонатять $1 в місяць, будете бачити наше закулісне життя. Угу. То все, цьому йому любимо, пишіть про що ще вам зняти відео, і ми з радістю вам знімемо. Па-па. Па-па, успіхів з роботою.